Рівненський міський палац дітей та молоді, школа сучасної хореографії ПДМ та зразку венцам сучасного танцю «Лайт» ПДМ репрезентують. Традиційно раз на рік у День захисту дітей сліпуче світло «Лайту» запалюється на честь усіх дітей планети. Прийди до палацу 1 червня на 19 годину та долучись до світла заради дітей. 1 червня о 19:00 у ПДМ. «Лайт» заради дітей.